Великій Британії вкрали рекордсмена – найбільшого у світі кролика на ім'я Даріус. У 2010 році він потрапив у книгу рекордів Гіннеса за свою довжину – 129 сантиметрів. Бухатого вкрали з вольєра вночі, інформує BBC. За улюбленця господиня пропонує майже 38 тисяч гривень і додає – пухнастий уже не молодий і для розмноження непридатний.